Дорогі браті і сестри, шановні жителі Закарпаття, слава Ісусу Христу! Сьогодні Україна, як і цілий світ, переживає поширення нової небезпечної інфекції коронавірусу – COVID-19. На території нашого Срібного краю до цього часу не зафіксовано жодного випадку зараження на цю небезпечну хворобу. Але щодня у ЗМІ ми чуємо про нові захворювання та смертельні наслідки цієї епідемії. Разом з тим, лікарі всього світу шукають методи лікування та ліки від цієї хвороби. Зараз, коли православні християни перебувають у часі Великого посту, ми повинні щодня просити Бога звільнити наш народ від цієї недуги, щоб вона минула нас і була ліквідована по всій планеті. Православний християнин знає, що в його житті діє промисел Божий, який веде до спасіння часом і через складні випробування. Проте ми віримо в Бога і довіряємо Йому. Ми впевнені в тому, що Господь завжди поруч, завжди близько і ніколи не залишить чад своїх, котрі звертаються до Нього. Ось чому православний не є одинокий у цьому світі. Бог ніколи його не залишить. Цим православний християнин відрізняється від людей невіруючих та маловірних. Їх життя – постійна напруга, страх. Як вижити в цьому світі? Що буде завтра? У православної ж людини не повинно бути страху ні перед чим. Досконала любов до Бога, віра в Нього виганяє страх. Дорогі браті і сестри, Церква сьогодні стурбована тим, що відбувається в Україні та світі, і робить все можливе, щоб стримати напругу в суспільстві. Багато інформації ми отримуємо з інтернету. Часто відбувається так, що ця інформація може провокувати до поширення паніки в суспільстві. Нам не слід панікувати. Паніка – це загроза, яка не дає можливості людині адекватно сприймати інформацію про те, що відбувається. Але легковажно ставитися до пандемії не можна. Люди повинні розуміти, що слідкуючи чітким рекомендаціям медиків і постановам влади, ми зможемо себе захистити від інфікування та поширення вірусу. Кожна людина повинна з повною відповідальністю поставитися до того, що відбувається. Якщо хтось відчуває первинні ознаки будь-якого респіраторного захворювання, потрібно втриматися від відвідування храму і участі в богослужіннях. Це стосується як мирян, так і священнослужителів. Від епідемії не застрахований ніхто. Тому тільки завдяки злагодженим діям і здоровому підходу можливо мінімізувати наслідки захворювання і скоротити територію його поширення. Кожен з нас може опинитися на місці хворих та терплячих, тому не варто зверхньо, а навіть вороже ставитися до тих, які нині опинилися у скрутних ситуаціях. Слабкість людини перед обличчям смерті та щоденними турботами показує нам всім необхідність у Богові, який є єдиним джерелом життя. Допомагайте один одному, підтримуйте один одного, моліть Господа про милість. Нехай же період Великого посту буде часом нашого повернення і навернення та плідного очікування на прихід Воскреслого Христа, який віримо, що визволить наш народ від всіх його лих та негараздів. Також сьогодні, маючи нагоду, я хотів би звернутися до керівництва Ужгородської міської ради та до керівництва Ужгородської міської поліклініки. Паніка, яка поширюється серед народу та серед працівників охорони здоров'я нашого міста над Ужем, також призводить до нехороших наслідків. Інформація про звільнення близько 70 працівників охорони здоров'я, а саме Ужгородської міської поліклініки, завдає шкоди, а також сіє паніку серед народу. В мене є запитання. Під час пандемії, чи це 70 чоловік, які збираються бути звільнені, чи хіба б вони не були великою допомогою у лікуванні нашого народу? Тому звертаючись сьогодні до міського голови, звертаючись сьогодні до керівництва Ужгородської міської поліклініки, я закликаю зупинити питання про звільнення працівників Ужгородської поліклініки, так як сьогодні вирує в Україні пандемія коронавірусу. Усім дякую за увагу, нехай Господь усіх береже. Спаси Господи!